Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Дням у російській столиці знову було неспокійно, оскільки туди навідався невідомий безпілотник. При цьому цілком імовірно, що це був український Бобер. Принаймні на це натякнув відомий український волонтер, голова фонду Повернись живим Тарас Чмут у Твіттер. Зокрема, він відповів на критику про те, що Україна нібито не зможе створити свій аналог іранських шахедів. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Може, і над цим проєктом працюють із літа минулого року. А хтось, ви, наприклад, навіть до цього долучилися трошки, зазначив чмут і додав, що не все, що відбувається у військовій сфері, має бути публічним. Як повідомлялося раніше, вперше дрони Бобер були показані українцям волонтерами Сергієм Притулою та Сергієм Стерненком 31 липня. Притула тоді зазначив, що дальність польоту дрону становить тисячу кілометрів, а коштує близько 4 мільйонів гривень. Для ЗСУ закупили 50 таких БПЛА на суму 200 мільйонів гривень. Відомо, що цей дрон побудований за аеродинамічною Схемою качка, тобто літає хвостом вперед, здебільшого інформація про БПЛА залишається засекреченою, проте, очевидно, вона має стати українською відповіддю шахедам, а тому їхні параметри мають бути подібними. Попередньо відомо, що дрони цього типу могли бути використані для атаки на Москву в ніч на 1 серпня, коли вдруге було завдано удару по будівлі Москва-Сіті, в якій розташована будівля Міністерства економіки. Додамо нові безпілотники Бобер українського виробництва повільно летять, але мають велику дальність польоту. Так і дрон здатний вражати цілі на відстані в понад тисячу кілометрів. Метрів пише Building Tech. Дрон схожий на літак з невеликою передньою частиною основного крила БПЛА, сконструйований за аеродинамічною схемою Качка, вона забезпечує ефективність зміни висоти польоту, щоб успішно проходити зони дії ППО або змінювати ціль без втрати підйомної сили. Аналітики відзначають, що БПЛА Бобер схожі на іранські дрони шахід. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.